до цих жарких температур можна віднести вже там 25 і вище, це вже досить спекотно. Рекомендую не проводити час на вулиці десь годинки з 11 дня по годину 5-6 вечора, тому що це є пік активності сонця, це є досить спекотно, і можна отримати сонячний удар. Якщо все ж таки вам потрібно вийти в цей момент з дому, не використовуйте коляски темних кольорів і не накривайте їх повністю. Тобто для дитини має бути доступ повітря. Старші дітки, там місяців 6 і трошки старші вже, які сидять, можете вдягати кепки, можете вдягати панамки з полями для того, щоб дати захист від сонця, від прямих сонячних променів. Перебувати більше в тіні. Питний режим даємо пити на вимогу. Чим більше дитина буде пити, тим легше вона буде себе, тим краще вона буде себе почувати. Перегрів, тепловий удар насправді більш важко, мабуть, лікується, коригується, ніж переохолодження. От. І симптомами теплового удару це може бути порушення свідомості, блювання, активність занадто, або навпаки занадто млявість і тому подібні явища. Це небезпечна штука.